У третій день Великодніх свят у Галичі було особливо весело. Віддати данину стародавнім традиціям і потішити жителів міста весняними гаївками прийшли до обох божих храмів учні місцевої школи. Дійство видалося яскравим і мальовничим, у чому на власні очі переконались наші кореспонденти. Якщо перефразувати відому фразу «танцюють усі, у гаївки водять усі», то вона сповна характеризуватиме атмосферу святкового дня 7 травня у Галичі біля Божого храму. Усю красу традиційного народного дійства галицькому люду представляли учні загальноосвітньої школи номер 1, які і унікальні писанки до свята розписали, і добрих слів усім навіншували, і у танку нерозривному довкола храму і по прилеглій площі кружляли. Ми дружно разом зібралися усі класи від 1 по 11 клас, щоб звеличити донести до людей ту радісну звістку Воскресіння Христового, донести до людей оті гаївки, які здавна український народ оспівував, звеличував у своїх традиціях. Подивитися на святкове дійство зібралося чимало людей, багатьом з яких галицькі школярі нагадали про їхнє власне дитинство. Такі гарні співи, таке відродження танці коло церкви, співають, і дуже весело, дуже здається, що ми якось відродились. Мені це свято нагадує старовинні традиції, які не забувають наші діти, наше покоління. І з радістю ми на це все дивимося і згадуємо теж, як ми колись були молоді. Але в нас, в наших руках, такого не було, тому що забороняли. Мені нагадує теж дитинство наше, але за наш час такого не було, бо нас розганяли, не дозволяли нам. Ми йшли десь вночі трохи бавитися, так, щоб нас не бачили. А так, ну, подобається, що діти знають наші, не забувають, вчуться, хочуть того знати. Учасники гаївок з такими оцінками погоджуються і щиро радіють успіху. Такі пісні, як гаївки, дуже цінуються в нас на Україні. Не тільки діти, а й дорослі дуже люблять їх співати, особливо біля храму Божого. Вся школа активно залучилася до проведення цих гаївок, зокрема біля нашої церкви. Всі діти активно до цього залучилися, всім весело співати, багато вивчено гаївок нових і нового для себе. Згодом гаївки продовжили водити біля православного храму, віщуючи усім про великодню радість, що співпала у часі із розквітом природи і прекрасною сонячною дниною.